Щонайменше четверо загинули і десятки постраждали внаслідок масованого обстрілу, який здійснили рашисти 7 лютого. Як і в останні місяці, росіяни задіяли тактику комбінованих масованих атак. Спочатку запустили десятки шахедів, потім вдарили ракетами, зокрема балістикою. Загалом, як повідомили в ЗСУ, у небі були 44 ракети різних типів, 29 з них наша ППО знищила. Найбільше постраждали Київ, Миколаїв та Харків. По Харкову росіяни вдарили щонайменше 3 ракетами С-300 та 2 північно-корейськими ракетами Хвосон-11GA. У місті пошкоджено будинки та цивільну інфраструктуру. Житлову забудову накрили ракети та дрони і в Миколаєві. Ворог вдарив по місту ракетами Х-22. Щонайменше 3 будівлі зруйновано вщент, понад 20 пошкоджено. Найбільш гучно було у столиці. Упродовж 3 годин Київ пережив 3 хвилі нападу. Із бортів стратегічних бомбардувальників Ту-95МС росіяни випустили ракети Х-101, Х-555 та Х-55, які заходили на столицю з різних напрямків. Одна ракета в Києві поцілила по житловому багатоповерховому будинку у Голосіївському районі. Сталася сильна пожежа, загорілися автівки та підстанція. Майже 20 тисяч людей залишалися без світла протягом кількох годин. Наші кореспонденти напередодні та сьогодні працювали у дворі пошкодженого будинку і разом із господарем потрапили у квартиру, яка після ворожої атаки перетворилася на згарище. Біля багатоповерхівки, по якій вчора ударив уламок ракети, нині багато людей. Втім, цей двір перетворився на територію небезпеки. Під ногами скрізь уламки скла й металу, а з вікон постійно викидають те, що вчора о 7 ранку вмить перетворилося на будівельне сміття. Уламки дверей, меблів, побутової техніки. Мешканців всередину пускають лише для того, щоб забрати документи і найцінніші речі. Для всіх інших прохід туди заборонено. Із пошкодженого під'їзду виходять люди з пакунками, виносять те, що вціліло. Квартира Юрія опинилася в епіцентрі удару. Каже, йому забирати звідти вже нічого. В той час гуляв собака на вулиці. Захожу, там пожар моментально. Впала якраз іменно між 11 і 12 етажом. Нашу квартиру, виходить, наш балкон. Наш сусід, на нього повалилась плита, він загинув. Погиб, звісно, собака в місті, жалко. Разом із Юрієм піднімаємося до його оселі. У під'їзді немає світла, частина поверхів затоплені. Це була наша кімната, квартира однокімнатна. Все, що сталося, все згоріло. І пона уцеліла, видите. Є Бог на світі все-таки. Це було все дуже швидко і, слава Богу, все жили. Дружина Юрія з 2 маленькими доньками дивом вціліла. Дітей врятувало те, що вони в момент удару були у ванній. Плиту снесло. Пожар почався з цих 2 квартир по всьому дому. Моментально. Уламок ракети упав на верхні поверхи будівлі. Сильно трухануло. Ми повискакували, а там уже горіло на 13-му поверсі. На місце прибули підрозділи ДСНС. Триває ліквідація пожежі, яка виникла з 10 по 14 поверх. Наразі рятувальники проходять квартири, а також обстежують, де можуть добратися місця завалів. 9 поверх. Бачите, весь балкони лежать, вікна лежать. Нічого не залишилось. Ні вікон, ні дверей, нічого. Слава Богу, діти живі. Багато хто у шоковому стані. Їм надавали допомогу психологи. Був складний випадок, коли мама втратила свою дитину, їй 14 років. Вона очікує тіло, щоб його спустили з квартири і щоб можна було провести опізнання. Це складний випадок, тому що це затяжне переживання горя. Інформація про загиблу дитину не підтверджується, але рятувальники дістали з-під завалів тіла 3 чоловіків та 1 жінки. 38 мешканців будинку отримали важкі травми. Ми бачимо майже весь будинок. Знаходиться без вікон, і зараз максимально швидко будемо робити все для того, щоб надати допомогу. Перше плівкою заклеїти вікна, а потім вже стеклення ми будемо робити. В резервному фонді гроші є, можете напілюватись. Місто бере на себе
всі витрати. Вже після того, як рятувальники повідомили про ліквідацію наслідків пожежі, коли здавалося вогонь приборканий, на балконі 10-го поверху спалахнуло полум'я. Струмінь води не дотягувався до місця пожежі, а вітер поступово роздмухував полум'я. Язики вогню виривалися вже з іншого балкону. За кілька хвилин запалала третя квартира, тепер на 6-му поверсі. Скління було відсутньо у всьому будинку. Гарячі частки чи іскри могли злетіти вниз і потрапити саме до балконів, які були захаращені. Вітер розносив ці гарячі частки, які спричинили ці пожежі. Зрештою, пожежникам вдалося дотягнутися до осередків вогню і остаточно загасити пожежу. Фіксують заяви тих людей, у кого пошкоджене майно, фіксують заяви тих, у кого ушкоджене житло, бачите. Працюють із ними поліція, із постраждалими. Штаб допомоги постраждалим розгорнули у сусідній школі. О 8 ви вибіжали з коридор. Це було секунди. Мені головне було, аби вибігти швидше, бо дитина нахапалася чадного диму і пилюки. Небайдужі люди стали нести сюди теплі речі, продукти та медикаменти. Я просто приїхала, тому що була потреба. І коли сама була в подібній ситуації. Також втратили ще житло. Так, і житло, і рідну людину. Згодом у двір пошкодженого будинку прибув Жозеп Борель. Високий представник ЄС на власні очі побачив, як Росія б'є по житлових кварталах. Мешканцям пошкоджених осель міська влада пропонує кімнати в гуртожитках у різних районах столиці. Також формується список людей, яким місто може тимчасово надати квартири. На цей момент постраждало 154 квартири, це дуже багато. І поруч в будинках насправді теж вилетіли вікна, тобто навіть більше, ніж 154. Видно, що деякі квартири вони просто вигоріли вщент і навіть впало одне перекриття. Звичайно, потрібно очікувати на офіційні висновки комісії, але попередньо мова йтиме про капітальний ремонт будинку. Мешканцям пошкоджених квартир депутат радить оформлювати заявки на участь у програмі «Є-відновлення». Ніна Коломієць, Роман Барашев, Василь Дендін, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».